прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Експерти громадянської мережі «Опора» зафіксували непрямий підкуп виборців на одномандатних виборчих округах. Двох котів, які мешкали на території нині законсервованої одеської виправної колонії номер 51, взяла під опіку зоозахисниця Оксана Мілованова. Очень мурчательный и ласковый малыш. Пробыл в клинике дня 3-4, прошел обработку от паразитов, получил сыворотку противовирусную и как бы сейчас уже ищет дом. В Одесі з'явилася нова скульптурна композиція одеських котів «До-ре-мяу». И здесь мне хотелось изобразить не таких вот гладких, ухоженных домашних, а все-таки немножко дворовых. Там вот видно, у одного уши порваны, другой без хвоста. Ознаки непрямого підкупу виборців на одномандатних виборчих округах в Одесі зафіксували у липні. Про це повідомила експертка громадянської мережі «Опора» Анастасія Матвієнко. Координатор спостереження «Опори» за виборами в Одеській області Анатолій Бойко повідомив, що головні ризики цьогорічних парламентських виборів можливі після дня голосування. За його словами, причина – склад виборчих комісій. Експертка громадянської мережі «Опора» Анастасія Матвієнко розказала про порушення, які зафіксували спостерігачі мережі. В липні в одномандатних виборчих округах традиційно найбільш активні кандидати були схильні до здійснення передвиборчої агітації з наданням виборцям послуг або товарів на безоплатній основі. В липні спостерігачі «Опори» зафіксували активності саме з такими ознаками непрямого підкупу виборців з боку кандидатів в одномандатних округах Дмитра Танцюри, Віктора Борвіненко, Дмитра Голубова, Олексія Гончаренка та Василя Гуляєва. Координатор громадського спостереження «Опори» за виборами в Одеській області Анатолій Бойко зазначив, головні ризики цьогорічних парламентських виборів можливі після дня виборів. На жаль, на сьогодні в більшості виборчих комісій окружних насправді немає балансу між кандидатами, хоча формально різні члени виборчих комісій представляють різні партії. В більшості випадків дуже часто в одного з мажоритарних кандидатів в багатьох комісіях є більший вплив, ніж в інших, або домінуючий вплив, тобто комісії деякі знаходяться під контролем тих чи інших мажоритарників. Надія Глушкова, Євген Мислівцев, ЮА Одеса. Наразі ми намагаємося зв'язатися з кандидатами в народні депутати, від яких спостерігачі «Опори» зафіксували непрямий підкуп виборців. Комерційний директор Одеського цирку Юрій Горлачов відмовив журналістам новин ЮА Одеса у коментарі з приводу порушень природоохоронного законодавства, які виявила Державна екологічна інспекція. Раніше він пообіцяв це зробити сьогодні вранці, але у зазначений час повідомив, що не може це зробити, адже не є компетентною особою. Такою особою є директор цирку Євген Гайдамака, але він через зайнятість не може поспілкуватися з журналістами сьогодні. Пообіцяв це зробити за тиждень після того, як повернеться з відрядження. Зазначимо, що вчора зоозахисники громадських організацій «Зелений лист», «Відкриті клітки» та «Animal International» подали заяву до Державної екологічної інспекції. Вимагають провести позапланову перевірку утримання тварин в Одеському державному цирку, за результатами якої подати позов до суду. Подробиці далі у сюжеті. Зоозахисники стверджують, що у Одеському державному цирку продовжують використовувати диких тварин у шоу. Про це заявила Олена Марченко, лідер ініціативної групи з захисту прав тварин. Були составлені Державною екологічною інспекцією адмінпротоколи, передані в поліцію, і на цьому все. Діло заглохло, год, як животні приїжджали дикі, невзирая на припис, так і приїжджають в Одеський державний цирк. Животні там раби, вони не артисти, вони не клоуни, їх використовувати там не можна, о чому гласить наше законодавство України. Нарушені всі норми, наш цирк не може предоставити такі умови, які положені животним. Крім того, він не має своїх власних животних, Одеський цирк, і приймає пересувні, які до нього приїжджають групи.
Це вже недопустимо по нашому законодавству. Зокрема, зоозахисники наголошують на невідповідних умовах для знаходження тварин під час гастролей. Як доказ, вони принесли до інспекції заяву, фотоафіш із зображенням тварин цирку, що приїжджають до Одеси, та кілька листів із відповідями Міністерства екології та Держекоінспекції. Ми, відповідно, почали переписку з органами влади, з Міністерством екології, з екологічною інспекцією, поняти, на якому основанні проводяться або не проводяться перевірки. У нас є ряд відповідей о том, що перевірки екологічної інспекції не проводяться, тому що немає розрішення Міністерства екології. Но вот сейчас мы уже знаем, что есть выписанные предписания, их три, которые цирк не выполняет. Перший заступник начальника Державної екологічної інспекції Одеської області Володимир Кардаш відреагував на заяву зоозахисників так. Це питання будемо розглядати спільно з нашими юристами, юристами спільноти зоозахисників. Якщо така можливість є, ми, звичайно, в встановленому порядку будемо звертатися позовом до суду та зробимо все найкраще з цього приводу. На мою пам'ять такого не було. Так, це в Одесі відбувається вперше в Україні. Олександра Мельниченко, Тетяна Кондратова, Борис Мислівцев, ЮА Одеса. Як мають утримувати тварин у цирках та якою може бути відповідальність за недотримання вимог законодавства, розповів юрист Юрій Горун. Перш за все, це вольєр. Площа вольєру повинна бути розрахована відповідно до самої тварини. Там є закріплена формула. Кормівля ця повинна відбуватися за затвердженим раціоном керівництва того цирку чи зоопарку повинно два рази на день оглядати відповідну тварину. Сама тварина повинна утримуватись тільки при наявності на неї відповідних правовстановлюючих документів. За відповідальність тут вона може бути встановлена як органом центральної виконавчої влади, тобто це може бути якийсь штраф, так і стягнення, так і позбавлення права власності на цю тварину. Ну, тобто це потрібно виходити вже з конкретного випадку. Нагадаємо, 26 січня біля Одеського цирку зоозахисники провели акцію проти використання диких тварин у цирку. Приводом для цього став відеоролик циркового шоу «Навколосвітня подорож». Акція закінчилася сутичками та затриманням трьох її учасників. Двох котів, які мешкали на території нині законсервованої Одеської виправної колонії номер 51, взяла під опіку зоозахисниця Оксана Мілованова. Одна з тварин, кішечка, зараз перебуває на лікуванні у ветеринарній клініці, терапевт якої Євгенія Сокольницька розповіла, що коти проходять курс лікування, а згодом отримують необхідні щеплення. Подробиці розповість Ксенія Процепова. У ветеринарній клініці на Варненській 20 прибуває кішка, яка раніше мешкала на території виправної колонії номер 51. Тварина, вік якої приблизно 3 роки, має чорно-біле забарвлення. У клініці вона пройшла обробку від паразитів та проходить курс лікування антибіотиками. У найближчі дні ветеринари проведуть операцію на її нижній щелепі. Вона поступила достатньо обезвоженою, да, видно, що вони там голодали, тому при виді будь-якого пакетика корму у неї починалася така небольшая истерика. У нее есть проблемы в ротовой полости, у нее сгнило такой достаточно большой кусок нижней челюсти. Вот. Но несмотря на это, она все равно пытается кушать, потому что, видимо, ну, долго не доедала. Мы ее стерилизуем, мы немножечко наведем порядок в ее ротовой полости. Да, все, что нужно будет, хирурги уже сделают. Вот я думаю, что она кандидат на счастливую жизнь в хорошей семье. Сіро-білого кота, якому приблизно 5 місяців, до себе забрала зоозахисниця Оксана Мілованова. Тварині ветеринари провели протипаразитарну обробку. Зараз проблеми з здоров'ям та самопочуттям у кота немає. Він на сьогоднішній день здоровий, дуже мурчательний і ласковий малыш. Ну, пробив в клініці дня 3-4, пройшов обробку від паразитів, отримав сиворотку противовірусну і зараз вже іще дом. Такой флегматичный, спокойный, ласковый котенок. Сразу пошел уток. Ласковый, тихий, спокойный малыш, игривый. То есть в меру своего возраста все, что надо, все присутствует. Забрати кішку охочі можуть з ветеринарної клініки, яка знаходиться за адресою міста Одеса, вулиця Варненська, 20. Кота ж можна взяти у зоозахисниці Оксани Мілованової. Ксенія Процепова, Валентин Блях, Андрій Козюра, ЮА Одеса.
Нагадаємо, 16 липня 10 котів, які мешкали на території законсервованої одеської виправної колонії номер 51, забрали волонтери. Їх відправили до німецького притулку – Центру захисту та допомоги безпритульним тваринам, що на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги. Близько 20 котів залишаються на території колонії. Однак після остаточного припинення її роботи не зможуть там мешкати. Не розуміють, що наше учреждение перестало бути домом для них, що їхні хазяїва не повернуться. Ну, прийнято рішення начальником учреждения поступити гуманно з животними, як і треба. От ми передаємо. Після прийому буде наданий огляд кожній окремо киски, і буде вона кожна окремо знаходитись в клітці. Також буде їй повністю надана і корм, і вода, підстилка, де вони зможуть нормально адаптуватися до тих умов, які в нас надаються. Доремяу. Під такою назвою в Одесі з'явилася нова скульптурна композиція одеських котів авторки Тетяни Штикало. Трьох котів розмістили на фасаді одної з багатоповерхівок. Скульпторка працювала над створенням композиції протягом 5 місяців. До цього вона створила 8 одеських котів, яких розмістила у різних локаціях міста. Розкаже більше Олена Логінова. На фасаді одного з будинків на розі вулиць Леонтовича та Пантелеймонівської з'явились ось такі три коти. Це нова скульптурна композиція, яка присвячена одеським котам під назвою «Доремяу». Ця скульптурна композиція є замальовкою з котячого життя, про те, як вони співають навесні. Так описала свої творіння скульпторка Тетяна Штикало. Интернет мне был в помощь, я пересмотрела очень много видео, как у них это происходит. И здесь мне хотелось изобразить не таких вот гладких, ухоженных, домашних, а все-таки немножко дворовых. Там вот видно, у одного уши порваны, другой без хвоста. То есть вот такие ребята, которые сами живут своей жизнью и знают, когда им кричать и что делать, и им никто не указ. Котів розмістили на фасаді будинку навпроти театру музичної комедії. Від цього і пішла назва скульптур «До ре мяу». У мене першим ділом вони просять кушати, а там, значить, цей теж чекає, що ви йому дали, і він в свою чергу просить. Тому вони голодні і просять їсти. Одеса взагалі город котов для котов, тому що у нас самі жителі дуже люблять животних. Зроблені коти з поліефірних смол. Матеріалу, який, за словами авторки, не цікавить вандалів. А забарвлення імітує відтінки скульптур з бронзи або міді. Перехожі зупинялися біля скульптур та робили фото. Емоції тільки положительні і хочеться, щоб таких проєктів було ще більше. Я вважаю, що Одеса – це дуже красивий город, який потрібно обов'язково прощати якимись скульптурними, якими-то зданиями, необычними. Це достопримечательності міста. Привлекают туристов такие вещи. Конечно, дом-то сам по себе, он как вписывается в этот вот бульвар. Конечно, надо такое делать. Считаю, все правильно. Вон, видите, уже и фотографируют люди. Пожалуйста. Обалдеть! Коты вообще любимое животное. Такое пушистое, симпатичное. Доремяу. Молодцы, молодцы. Да? Мур-мур-мур-мур. Получают удовольствие. Проснулись, получают удовольствие. Олена Логінова, Борис Масливцев, ЮА, Одеса. До сторіччя Одеської кіностудії на Французькому бульварі 33 відбулася церемонія гасіння спеціальним штемпелем поштової марки, виготовленої до ювілею кіностудії. Також презентували пам'ятну монету. Ці заходи реалізовуються в рамках указу Кабінету міністрів щодо відзначення пам'ятних дат та ювілеїв в 2019 році. Детальніше про захід у нашому сюжеті. Так проходила церемонія гасіння поштової марки і презентація пам'ятної монети до 100-річного ювілею Одеської кіностудії. Підписали і залишили в музеї кіностудії. «Укрпошта» співпрацювала з виробниками наших останніх мультиплікаційних стрічок, і ми запустили такий кобрендинговий проєкт, і вони, до речі, ці марки дуже користуються попитом серед дітей. І сподіваюся, що це не останній наш спільний проєкт з Одеської кіностудії. Цю подію внесено у світову нумізматичну історію. На цій монеті, яку, до речі, готували до випуску, розробляли дизайн спільно з працівниками кіностудії «Укрпошти», наскільки я знаю, та й велика подяка від Національного банку за це. Це спільна робота, ще раз підкреслю. Зображена, як ви можете бачити, на аверсі цієї монети, зображена будівлю Одеської кіностудії,
так зображено логотип Одеської кіностудії, назва Одеської кіностудії. Під час заходу присутнім показали фільм про те, як розвивалась Одеська кіностудія протягом 100 років. Якщо говорити про виробництво кіно, то за період 2016-2019 Одеська кіностудія прийняла участь як співвиробник або виробник у понад 20 проєктах. Зараз прямо в цей момент знімаються дві повнометражних картини Одеської кіностудії. Сьогоднішня подія, яка виглядає у урочистому погашенні марки, випущеної ювілейної, та представлення монети Національного банку України, це подія, яка свідчить про те, що сторіччя Одеської кіностудії – це не приватна справа лише одного підприємства, це загальна національна подія. Лейла Церковнюк, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. До зустрічі!